Сьогодні на церковному подвір'ї шумно та гамірно. Діти граються. Нічого в цьому дивного нема, адже при церкві відкрився літній дитячий табір. Що роблять діти в таборі і хто ними займається, зараз дізнаємось. Сьогодні ми починаємо в нашій церкві такий християнський літній табір. Табір має назву Божого милосердя. Милосердя, як є, ми знаємо, і для душі, і для тіла. І то найважливіше, щоб діти відчули і пізнали, що таке милосердя, що таке любити Бога, що таке служити Богові. Господь Бог не один раз говорить, кажучи, звертаючи нам нашу увагу на те, що Він хоче не жертви в нашому житті, не те, щоб ми десь постійно шукали на своєму житті якихось тільки хрестів, тільки якихось болів і печалю. Господь Бог є дателем життя, Він є сповненим благодаті і дателем тої великої любові. В тій ласці Божій Він зіслав того свого утішителя, того Духа Святого, і каже при своєму воскресінні: «Мир вам», дає апостолам зрозуміти про те, що хоче. Як мене послав мій отець у світ цей, так і я вас посилаю. Посилаю ради того, щоб ви служили, несли Христа, несли та віру у Господа Бога, сповнені виконання. Пам'ятали, що, як каже апостол Павло, що живемо вже не ми, а живе в нас Христос. Як може Христос жити у нас? Христос живе у нас, це так, як подібно ми би дивились на себе у дзеркало, постійно роблячи, вдивляючися у Христа і чинячи ту волю небесного нашого Отця, сповняючи Його заповіді, виконуючи ті речі настанов, які нам дає якраз у Євангелії Господь Бог. Тому Господь Бог каже: «Не бороніть дітям приходити до мене, пустіть дітей до мене, бо їх є Царство Боже». Отже, оскільки Царство Боже є дане дітям, дітям Божим, дітям нашим, тому і їхня та радість сьогодні є і прийшла до нашої церкви, що вони сьогодні тут зійшлися, щоб пізнати, навчитися жити з Господом Богом в своєму серці, в своєму житті і бути дзеркалом для Христа, для нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Розпочались довгоочікувані літні вакації. У дітей багато вільного часу, тож керівництво міської церкви подбало про те, щоб відвідання табору було корисним та цікавим для дітей. Ідея проведення табору при церкві, зрештою, визріла досить давно вже. Ми хотіли літо дітей наповнити духовним змістом і таким відпочинковим. Це десь наша спільна ідея. І найперша подяка, ну, Господу Богу, що так надихнув нас це. І тут великий провід духовний отець Володимир Гринишин, парох церкви, який благословив це все і допоміг, би то була гарна організація. Спільна наша праця, напевно, допомогла зорганізувати. І тривати буде табір протягом цього тижня всього. Щодня, починаючи з 8 годин 45 хвилин, коли є зібрання дітей, потім обов'язково участь у Божественній літургії о 9 годині, після того наука, адже мусить бути якась певна користь проведення цього табору, і відповідно ігри, відпочинки і майстер-класи, різного роду діяльності. Тобто кожного дня буде щось інше, буде також екскурсія в одно з духовних місць, у нас є декілька варіантів, певно це буде і погоня на Шмарський центр, і ще є декілька варіантів, щоб діти ще могли десь і побувати. Головна мета цього табору – це бути з Богом, щоб діти були з Богом протягом цього літа, і почерпнули щось до того, ну і відпочили. Бо все ж таки ми пам'ятаємо, що це літо, і навіть навчання, воно проводиться в такій формі досить довільній, спрощеній. Діти мають змогу багато і щось сказати, і говорити. Тобто ось таке коло наших завдань. Ми плануємо найперше це проводити з дітьми різні бесіди на духовну тематику для того, щоб діти збагачувалися духовно. Крім того, в нас також є ігри, є різні якісь цікаві забави. Будуть також запрошені в нас гості із Івано-Франківська, будуть різні майстер-класи. А також ми плануємо поїздку. І з Божою поміччю ми сподіваємося реалізувати наш план. Дивлячись на ці веселі усміхнені обличчя дітей, бачимо, що їм у таборі весело та цікаво. Прийшла сюди так, як хочу трошки порозважатися, знайти нових друзів і трошки відпочити, бо я ці канікули не хочу просидіти вдома. Мені заподобається, тому що тут дуже багато дітей, тут дуже цікаво, різні ігри, дуже гарно. Вірте сюди, просто я дуже сильно люблю літні табори. Я сюди прийшла, бо мені дуже цікаво, мені вдома скучно, я не маю вдома що робити. Я прийшла сюди, щоб провести гарний час, знайти нових друзів. Протягом тижня діти будуть відвідувати табір. Тиждень промине швидко, зате в дітей залишаться цікаві змістовні спогади. Про це подбали організатори табору.